Вітаю вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про наше із вами небо та про його безпеку та про те, чим ми долітаємо до наших ворогів. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил. Пане Анатолій, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Анатолію, хотілося б розпочати зі свіжої новини. В окупованому Єнакієво лунають вибухи із повторною детонацією. Там вже кажуть, що влетіла туди ракета «Хаймарс» у склад боєприпасів. Нібито вже розпочали евакуацію навіть населення. От якщо ви щось про це знаєте, якщо є щось сказати, то було б дуже цікаво послухати. Почнемо з того, що є необхідність знищення складів зі зброєю, тобто зменшення потенціалу військового на лінії боєзіткнення. Саме за рахунок от таких ударів сили оборони вибивають спроможності ворога тримати якусь кількість зброї. Знов таки, щодо ударів, тут слушно було би зауважити, що не тільки «Хаймерси» можуть прилітати по таких складах на таких відстанях, тому що у нас є вже власна ракетна програма, є розуміння, що треба масштабувати її активніше, але тим не менш давайте згадаємо, що в принципі є велика кількість засобів ураження, безпілотних систем на реактивній тязі, які можуть працювати по таких об'єктах, тому що в принципі склади з озброєнням не передбачають великого корисного навантаження вибухової частини засобу ураження для того, щоб підірвати його. Тому що зрозуміло, що там, наприклад, якщо ми кажемо про на великій відстані військові об'єкти або ті ж самі виробничі потужності Російської Федерації, то треба казати про велику кількість корисного навантаження. В даному випадку достатньо, в принципі, до 150 кілограмів, те, що може забезпечити той самий «Нептун». А от, власне, пане Анатолію, коли ми говоримо про наше виробництво, чому тоді, якщо Єнакієво – це Донецька область, це Україна, так, це не так далеко. На вашу думку, чому ми не так часто застосовуємо по таких складах, по таких об'єктах саме ракети нашого виробництва? Їх зараз недостатньо, чи ми їх не до кінця дослідили, чи ми їх збережемо на щось інше? Знову таки, почнемо з того, що український ВПК насправді потужний, але потребує додаткових зусиль щодо масштабування, щодо створення умов для українського ВПК, тому що приватних компаній достатньо велика кількість стало, є потреба вже в дорослих умовах співпраці, тобто це вже не стартапи, можна сказати, а вже стали компанії, які можуть забезпечити великою кількістю озброєння Сили оборони України. І зрозуміло, що є і вимоги до компаній, і компанії повинні теж вимагають від держави більш сприятливих умов для того, щоб масштабувати своє виробництво, тому що поки що можемо констатувати, що на кінець року близько 20% є завантаженість практично у всіх компаній, які залучені до галузі військово-промислового комплексу. Знов таки, тут треба розуміти додатково, що, на жаль, фінансовий рік в державі настає з лютого місяця, тобто основні контракти пойдуть в наступному році, але ж, вибачте, війна йде і в грудні, і в січні. От, власне, коли ми говоримо про ракети нашого виробництва, ми чули від президента України про те, що будемо їх більше виробляти. Чи почула я для себе нову ракету, знову ж таки, ракета-дрон «Пекло». Ми чули так само і про «Паляницю», і от про те, що «Нептун» модернізують. Як швидко і як результативно і як швидко можуть почати діяти наші ракети і уражати і склади наших ворогів, і, власне, самих ворогів? І чи можуть наші «Паляниці» та «Пекло» літати на територію терористичної федерації? Головна задача не ставити задачу виробити мільйон дронів, головна задача ставити задачу, що держава здатна купити мільйон дронів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі більшість компаній спроможні масштабувати свої виробничі потужності для того, щоб активно почати виготовлення тих засобів ураження або тої продукції, які вони предлагають для сил оборони. Тобто тут треба зрозуміти, що в принципі компанії вже розуміються, компанії спілкуються з західними компаніями, тобто розуміють вимоги, розуміють складності, з якими вони можуть стикнутися при формуванні того ж самого конвеєрного виробництва.
Тому я би сказав що головною задачею зараз є це створення сприятливих умов, які би допомогли компаніям розвиватися, фінансування цих компаній, тобто отримання контрактів від держави, що в свою чергу буде позитивною динамікою для того, щоб компанії масштабували виробництво. Тоді ми побачимо велику кількість наших ракет, які будуть летіти в бік ворога, летіти в бік території Російської Федерації на глибину понад 1000 кілометрів. Тут насправді питання інженерної складової доволі непогано в Україні. Тобто українські інженерки розробляють гарне рішення і практично в умовах динамічної війни знаходять швидкі рішення. Але тим не менш, знов таки звертаю вашу увагу на те, що насправді є куди рухатися в плані створення умов для виробників. А наскільки зараз держава, власне, допомагає? От ми говоримо про те, що мають бути від держави запит. Ну, наскільки запит, який промовляється, співпадає з реальністю? Ну, знову-таки повертаємось до основного питання. Тут ми кажемо про запит на рівні 20% поки що, але це кінець року. Знов-таки треба зрозуміти, що держава насправді є певні позитивні кроки з боку Міністерства цифрової трансформації, з боку Мінстратега. Тобто є рішення щодо там надання кредитів пільгових, які би допомогли розгорнати виробництво. Але знов-таки є питання щодо прогнозованості закупівель. Більшість компаній страждає від того, що вони не мають реальних планів на наступний рік або через рік. Тобто ми кажемо про довгострокові контракти на 3 роки, для того, щоб зрозуміти, як правильно наповнити свій склад і як прогнозувати безпосередньо виробничі потужності. Тому що деякі комплектуючі, які ми закуповуємо для створення зброї для сил оборони, потребують обов'язкового контрактування з боку держави. Тому що без контрактів держави ми не можемо закупити комплектуючі, які мають там подвійне значення або безпосередньо призначене для військового знаряддя. Ракета «Дрон Пекло». Ми чули про ракету «Дрон Поляниця», ракета «Дрон Пекло». От чи можете ви, знову ж таки, якщо це можна, але принаймні розповісти, чому саме це ракета-дрон? Це більше ракета чи це більше дрон? От і чи взагалі мають про це знати цивільні насправді? Давайте почнемо з того, що головною задачею є зараз створення систем, які були б на реактивній тязі, тому що насичення дронів на двигунах внутрішнього згорання призвели до того, що ворог почав навчатися створювати свої мобільні групи, які би займалися перехопленням цих безпілотників. Тому треба казати про створення нових умов і ускладнювати роботу протиповітряної оборони ворога. Як це можна зробити? За рахунок більшого корисного навантаження, за рахунок реактивної тяги. Тобто для того, щоб оминати на більших швидкостях будь-яку загрозу, тобто прориватися скрізь протиповітряну оборону ворога. Власне, тому і з'явився такий напрямок діяльності, це безпосередньо ракетна галузь. Щодо ракета-дрон, ну насправді я це називаю труднощі перекладу, які просто вилились в таку чергову галузь, яку називають ракета-дрон. Насамперед це можна казати як і дрон, так і можна казати, наприклад, ракета, тому що насправді реактивна тяга, зовнішній вигляд може бути там з відкриваючимися крилами, як у ракети класичної. Тому, в принципі, я би зазначив, що головною задачею зараз є створення систем і засобів ураження, які б могли б нести там близько 450 кілограмів корисного навантаження на відстані понад 500 кілометрів. Це головна задача зараз від українського ВПК. Безумовно, треба казати і про відстані на 1000 кілометрів, тому що, наприклад, модернізований Нептун може показати такі характеристики, як 350 кілограмів корисного навантаження і там відстань роботи до 1000 кілометрів. Тому що є задачі по знищенню деяких важливих об'єктів на території Російської Федерації, це безпосередньо виробничі потужності, тому що, чому я кажу про виробничі потужності, тому що ми бачимо, як ворог активно масштабує виробництво зброї, безпілотників, і тут слушно було би зауважити, що більшість засобів ураження, які виготовляються на території Російської Федерації, мають велику кількість західних компонентів, і здебільшого це не розробки росіян, а це, наприклад, ті ж саме іранські дрони або китайські дрони, які по суті скопійовані. І головною задачею зараз є вибивати можливість масштабувати такі вироби, за рахунок чого? За рахунок знищення безпосередньо виробничих потужностей,
цехів, де може зберігатися робоча конструкторська документація, де знаходяться еталонні зразки, тобто для того, щоб забрати інтелектуальну, тобто знищити інтелектуальну власність, яка в них є, для того, щоб вони не могли в подальшому виробляти це. Безумовно, треба казати ще про санкційний тиск, але ми бачимо, що санкції поки що погано працюють, але не так, як ми б хотіли, тому що в більшості засобів ураження або зброї, яку використовує Російська Федерація, велика кількість західних компонентів. Ну, тут вони працюють надто повільно, як мені здається, але тим не менше ми, до речі, ось почули новини, що через санкції Китай нібито, чому я кажу нібито, тому що ми все рівно бачимо, що санкції були і на європейські партнери накладали на Росію, але тим не менше ми бачимо їхні комплектуючі в дронах і ракетах, які знищують українські міста. Так ось Китай сказав, що нібито не буде поставляти певні деталі для Росії, для їхніх дронів. От як ви вважаєте, як швидко це може відобразитися на Росії? Ну, я сказав би, що, в принципі, Китай може казати, але при цьому велика кількість комплектуючих іде саме з Китаю. Ті ж саме дрони на оптоволокні, практично всі виготовляються в Китаї. Тобто це китайська розробка, і це було запит від Російської Федерації безпосередньо. Ну, зрозуміло, що там по певних компаніях, певними закритими людьми, але це був запит на розробку такої технології. Тобто тут я би сказав, що Китай в будь-якому випадку активно допомагає Російській Федерації. Що зможе спричинити, наприклад, відмову від цього, поки що складно сказати. Але тут знов-таки щодо закриття і санкцій з боку Китаю, вони пов'язані ще додатково з тим, що зі Сполученими Штатами відбувається торгівельна війна. І до цього Сполучені Штати накладали на китайські компанії санкції, китайські компанії зеркально накладали санкції на американські компанії, де що спричинило до, наприклад, неможливості отримування тих ж самих акумуляторів для дронів. Щодо теперішніх санкцій, які Китай наклав на США, на Європу, щодо неможливості там заборони продажу двигунів, продажу польотних контролерів, акумуляторів. Тут би я зазначив, що в принципі ці засоби вже виробляються в Україні. Ми маємо власні двигуни для FPV-дронів, ми маємо власні польотні контролери. Але ж навітки, повертаючись до основного питання, треба масштабувати наші виробничі спроможності, створювати умови для того, щоб ці виробничі потужності дозволяли наповнити потреби наших виробників. Тому що, в принципі, поки що більшість засобів наповнювалися українськими комплектуючими, але й дезокуповувалися за кордоном. Угу. Говорячи про те, чого ми найдовше так само чекали від партнерів, це ми чекали на літаки F-16, чули ми новини про те, що ще одна партія до нас літаків може приїхати, але ось є така думка, її озвучив Костянтин Криволап, він сказав, що ось насправді для цих винищувачів в Україні немає зброї, яка б могла б відганяти ворожі Су-34, які тягають каби до лінії бойового зіткнення. Тож, можливо, у нас F-16 є, але є проблеми їхнього застосування. Як ви на це дивитеся? Чи справді існує така проблема? Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, у нас є вже одна ескадриль літаків F-16, які якісно виконують задачі щодо закриття повітряного простору. І тут я би сказав, що це стосується здебільшого перехоплення саме крилатих ракет. Давайте згадаємо з того, що передбачали, що перша партія літаків F-16, яка надійде до України, буде виключно використовуватися як елемент протиповітряної оборони. Тому кричати, що зараз немає ракет, які би відганяли би російські Су-34, це як мінімум неправильно, тому що це введення в оману суспільства. Повторюсь, перша партія літаків, які передавалися Україні, передбачалась для захисту, для посилення протиповітряної оборони. Тому що ми бачимо, як ворог активно закидає Україну засобами ураження під час масованих обстрілів. Велика кількість ракет, крилатих ракет використовується для ударів по території України. Тому, безумовно, це посилення, суттєве посилення протиповітряної оборони за рахунок авіаційної складової. Тому що є потреба в більш сучасних системах перехоплення повітряних цілей. Це і такі системи, як NASAMS, і IRIS, і SAM-T, і Patriot.
І F-16 тут доєднується дуже добре і кладеться в загальну ешелоновану систему, яка дозволяє там в певних регіонах працювати за рахунок авіаційної складової. Давайте згадаємо виступ президента, який зазначив, що свого часу зазначив, що буде розширення деякої ешелонованості і залучення інших елементів. Тобто, скоріше за все, це малось на увазі, що F-16 можуть працювати на більших частини регіонів, прикриваючи від повітряних атак з боку крилатих ракет, тому що балістика і інші засоби ураження для цього є інші системи перехоплення. Тому тут не треба розповідати, що F-16 ганяються за шахедами і не виконують основну задачу щодо перехоплення російських Су-34, які скидають каби. Тому що для того, щоб використовувати зброю, яку можна підвісити під крило F-16, для того, щоб перехоплювати російські Су-34, додатково треба ще авіаційна складова у вигляді тих же самих літаків дальнього радіолокаційного виявлення, посилення радіолокаційної складової на прифронтовій або прикордонній зоні. Тобто для цього, щоб вони працювали, треба суттєво прорядити спроможності ворога знов-таки на прикордонній або прифронтовій зоні. Давайте згадаємо, що зараз є активна робота по засобам протиповітряної оборони на Курщині, тобто працюють сили оборони, засобами ураження, тими ж самими «Нептунами», по системах С-400 ворожих, для того, щоб в подальшому, коли розшириться авіаційна коаліція, коли ми отримаємо додаткову партію літаків F-16, які будуть вже можна буде залучити до протидії Су-34. Тому це введення в оману і це неправдиве твердження, тому що треба уважно слухати, про що кажуть допущені до інформації. Ну, насправді, тому що тут треба зрозуміти, що інформація була оприлюднена в рамках того, що можна озвучити, цілком логічно припускати, що будуть використовуватися літаки. Неодноразово наголошувалось навіть західними партнерами, що перша партія літаків буде застосовуватися виключно для захисту протиповітряної оборони. Я розумію, що ми всі дуже хочемо, щоб на Росії палало, щоб пекло летіло кожен день, щоб ракети ЖАСАМС валили нарешті вже по цьому тактичному ракетному враженню під Москов'я. Але ж знов-таки ми суттєво обмежені допомогою з наших західних партнерів, хоча вони деякі свої зобов'язання виконують дуже нормально, тому що ми бачимо, на кінець року обіцяна кількість літаків була отримана. Угу. Пане Анатолію, так само українці чекають падіння Путінського моста в Криму, і ось не так давно була інформація про те, що в Керченській бухті тимчасово окупованого Криму морські дрони Служби безпеки України, тобто наші дрони, атакували російську авіацію та катери. Атакували, я читала в телеграм-каналах, атакували гелікоптери, і нібито там навіть є поранені та пошкоджена ось ця їхня авіаційна техніка. А це їхня техніка настільки стала вразливою, чи наші катери стали такими потужними? Що взагалі зараз у росіян з авіацією їхньою? Давайте почнемо з наших можливостей. По-перше, імплементація засобів ураження на морські катери, наші на безпілотники морські. Це крутий початок нових технологій, тому що ми бачимо не тільки, наприклад, гармати на наших БПЛА морських, але ще й дрони, FPV-дрони, які виконують теж задачі, тобто це БПЛА, які несе інші БПЛА. Тут слушно було б зауважити, що не тільки на морі використовуються такі рішення, а ще є і в повітрі, коли розвідувальні безпілотники можуть нести інший засіб ураження, той же самий FPV-дрон, який може відпрацювати, наприклад, по радіолокаційним системам, тобто по протиповітряній оборони, щоб вразити систему ППО по засобам радіолокації, щоб вона осліпла, так би мовити. Тому, в принципі, я би зазначив, що є перспективні розробки українських інженерів і інженерок, які пропонуються на лінії боєзіткнення. Так, зрозуміло, що деякі напрацювання можуть бути ще сирими, деякі працювання вже відпрацьовуються, тобто готові до експлуатації на постійній основі, але тим не менше динамічна війна вимагає постійної зміни. Щодо авіаційної складової Російської Федерації, ну, знов-таки, до цього етапу російські гелікоптери активно використовувалися для перехоплення наших морських дронів. Тому, звісно, що коли ти з ролі охотника мисливця стаєш здобиччю, це дуже вражає. І я думаю, що не очікували росіяни такої дії з нашої сторони.
Тому знов таки зрозуміло, що зараз будуть спроби шукати рішення протидії. Але тим не менш, знов таки, повертаючись до основної, українські інженери, інженерки активно працюють в створенні нових можливостей для того, щоб допомогти і суттєво допомагати силам оборони України. Мгм. Ну і тут я з вашого дозволу закликаю усіх громадян України допомагати нашим Збройним силам України, тому що є багато зборів і на FPV-дрони, і на товсті, і на добрі дрони. Давайте допомагати, тому що кожна наша копійка – це вклад в майбутнє нашої держави. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер Повітряних сил України. Дякую вам ще раз за розмову. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, ставте запитання, які в майбутньому ми можемо поставити пану Анатолію. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Boss.ua. Я дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. Ну і до зустрічі.